рапортують, що в шоу-бізнесі службових романів хоч греблю гати. Чутки чутками, а от як воно насправді? Спитаємо у самих зірок. Катерина Осадча і Юрій Горбунов, Віра Брежнєва і Костянтин Меладзе, Ірина Білик і Діма Коляденко, Потап і Настя Каменських. Їхні історії кохання зароджувалися на наших очах. Глянці називають ці союзи зірковими парами, а в простонароді це службові романи. Та не всі зірки з цим погоджуються. Потап, наприклад, відхрещується від того, що в нього саме службовий роман. А при чому тут службовий роман? Просто є кохання справжнє, а є несправжнє, є недовговічне, а є вічне. У мене справжнє кохання, найсправжніше, зіньке. Я б не вважала наш роман службовим, тому що мій чоловік і був є музичним продюсером, я тоді була телеведучою. Ольга Сумська взагалі не розуміє, що ж тут поганого і чому цього цуратися. Ніколи ж не знаєш, де кохання нагряне. Батьків двох своїх доньок вона зустріла на театральній сцені. У мене ж два службових романи, так і є. Я яскрава представниця якраз цього формату. Обох моїх чоловіків я зустріла в театрі імені Лесі Українки. Нас так доля поєднала, тому на 100% все найбурхливіший і найпристрасніший романи минулого століття. З нею може посперечатися Ірина Білик. У співачки було аж три службових романи. З Юрієм Нікітіним, Дмитром Дігусаром та Дімою Коляденко. Від згадки про останнього вона здригається досі. Впевнена, навряд чи хтось переплюне їхній палкий союз. Хіба що вони самі. Я думаю, ніхто. Тому що то ми бачимось, то сваримось, то кохаємось. І я цим задоволена, що він досі не знайшов свою кохану. І завжди каже, що будь моєю, будь моєю. 5 років ми були в гражданському браку, це була просто сказка. І от ці всі приключення з Білочкою, це от в книгах не опишеш. Є привід, немає приводу. Люди самі придумують, хто з ким спить і хто з ким шури-амури крутить. Довгий час не вщухали чутки про романи Миколи Тищенка і Анфіси Чехової, Івана Наві і Марічки Яремчук, Нікіти Добриніна і Віки з Неангелів. Так було чи не було? В той час ми дуже часто з'являлися на якихось вечірках, ми завжди були поруч, тому що вона живе в іншій країні. І в неї немає друзів в нашій. Вона дуже вродлива жінка, дуже велика особистість, і тому тільки дружні стосунки були. Була хімія, творча хімія, а там ви вже собі додумаєте, ми з Марічкою хороші друзі. І все. І все. Службового роману не було, але думки і всі можливі для цього мотиви були. Спільні фото, виступи чи виходи на червоний хідник запалюють уяву прихильників. Але службові романи таки бувають. Закохатися в колегу – від цього не застрахований ніхто. Навіть знаменитості. Диму без вогню не буває, але ми розвінчуємо плітки про зірок. Нас цікавить тільки правда.